Отже, в кулуарах Верховної Ради можна почути Олега Ляшка. Аудиторів, які будуть проводити аудит НАБУ, що в підсумку може стати причиною для відставки директора НАБУ, ми вважаємо, що це може загрожувати незалежності Національного антикорупційного бюро. Фракція Радикальної партії голосувала за всі закони, які дають можливість проводити реальну боротьбу з корупцією. Фракція Радикальної партії підтримує діяльність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми готові проголосувати невідкладно за закон, який надає можливість НАБУ проводити самостійне прослуховування підозрюваних корупціонерів, тому що сьогодні вони повинні йти в СБУ за дозволом. А в СБУ може йти витік інформації, і цим користуються корупціонери, які при владі. Ми вважаємо, що антикорупційні органи мають бути повністю незалежними, тому що корупція – це один із тих результатів, де люди хочуть бачити дуже важливий результат. Якщо сьогодні НАБУ позбавити незалежності, якщо директора НАБУ можна міняти як перчатки кожен день, то ви не знайдете незалежного антикорупційного органу, а він буде керований владою, як і багато інших органів, зокрема Генеральна прокуратура. От ми, наприклад, не голосували за те, щоб надати президенту Порошенку і генпрокурору Луценку повноваження драконівські і повернення сталінських повноважень прокуратури. Мені вже повідомили, що проти мене порушена кримінальна справа, проти мене особисто, Генеральною прокуратурою, порушена кримінальна справа за несплату податків. І вони вже пішли до суду і взяли рішення, ухвалу суду, щоб вилучати в мене документи. Мене жодного разу не викликали ні в фіскальну службу, ні в прокуратуру. Уже Луценко порушив кримінальну справу. І я вважаю, що це помста мені, як лідеру опозиційної фракції Радикальної партії, за нашу позицію, так само, як проти мого колеги, народного депутата Андрія Лозового, порушено кримінальну справу. Влада і Луценко не бачать Бойка, Льовочкина і всіх інших недобитків банди Януковича, які грабували країну і вбивали людей на Майдані. А Радикальна партія і наших депутатів за те, що ми не даємо президенту Порошенку і його куму Луценку узурпувати владу, проти нас порушують кримінальні справи. Ми вважаємо, що це чисто політична мотивація для порушення цих справ, бо влада ставить мету нашої дискредитації, оскільки всі опитування показують, що я найбільш реальний конкурент на президентських виборах президенту Порошенку, і він у другому турі в мене виграє з розривом удвічі. У мене 50%, в нього 25% буде в другому турі. Тому вони намагаються сьогодні нас дискредитувати в очах громадськості, типа, що ми не платимо податки. Хай президент Порошенко гляне на свої офшорні рахунки, скільки він не заплатив податків. Хай Луценко гляне на свої рахунки, скільки вони не позаплачували разом із жінкою. У парламенті сімейними підрядами сидять. Коли проста людина із села нікуди не може далі корівника вибитися. А вони тут, а то Янукович і Пшонки сім'ями сиділи. Тепер Луценки Порошенки сім'ями в парламенті засідають. Дожі такі, пери. Понимаєте чи ні? В бідній нещасній країні. Сімейний підряд влаштували, депутатський і владний. Тому ми кажемо, що Генеральна прокуратура сьогодні виконує політичні замовлення на вимогу президента Порошенка, присідуючи мене і мою команду, і хочуть знищити незалежність Національного антикорупційного бюро, протягуючи в ручному режимі своїх аудиторів. Відповідно до закону про НАБУ, директора НАБУ можна зняти за однієї умови, коли негативний висновок аудиторів. Чому для влади, для президентської адміністрації дуже важливо, щоб аудитори, які будуть проводити аудит діяльності НАБУ, були залежні від них. Тому вони із штанів вискакують, зганяють депутатів, як стадо баранів підневільне, тому що на кожного генпрокуратура має гачок і шантажує. Подивіться, хто сьогодні голосував за надання драконівських повноважень Генеральної прокуратурі. Один із них – це депутат опозиційного блоку Скорик. Півроку тому Луценко розказував, що внесе на Скорика подання за трагедію в Одесі 2 травня. Де те подання? Чому немає подання? Натомість ми бачимо, Скорик голосує за повноваження для Луценка і Порошенка. Хіба це не шантаж? Хіба це вони не шантажують Скорика, щоб він так голосував? А Папієва і інші депутати від опозиційного блоку? Тому ми вважаємо. А подивіться, олігархічні групи голосують за те, що президенту треба і Луценку. Це корупція, політична корупція повернулася до стін парламенту. Я закликаю НАБУ діяти рішуче, нічого не бояться, ми їх підтримаємо. Ми не дамо НАБУ ліквідувати їхню незалежність і зробити їх залежними від влади і від президента. Сьогодні оприлюднили інформацію, що
чергові результати почерпкознавчої експертизи про те, що в амбарній книзі партії регіонів голова виборчої комісії центральної підрахує Хендовський, розписувався особисто за отримані десятки, сотні тисяч доларів. Я питаю, чому Хендовський не сидить, чому він досі головою ЦВК, хіба це не дискредитує нашу країну, коли голова ЦВК отримав бабки чемоданами налічними і за це не відповідає, тому що його прикриває влада, президент його прикриває, президент не виконує конституційні повноваження, не вносить незаангажований склад новий центральної виборчої комісії. Ми вимушені були звернутися навіть до Вищого адміністративного суду, де добилися визнання незаконної бездіяльності президента. Суд зобов'язав президента виконати конституцію, президент її досі не виконує. Адже ті кандидатури, які запропонував президент Порошенко, це повна узурпація влади в новому складі ЦВК. Із 15 членів ЦВК, 8 вони хочуть, щоб були від БПП. Тоді за таких умов і вибори не треба проводити. Нехай намалюють протокол у президентському кабінеті, що Порошенко навіки вічні, як Папа Римський, президент України, і не треба мільярди тратити на проведення виборів. Тому ми вважаємо, що та політика, яку веде нинішня влада, це політика, яка дискредитує нашу країну на міжнародній арені. Увесь світ вимагає від нас боротьби з корупцією. Європарламент сьогодні приймає рішення звернення до влади української не нівелювати боротьбу з корупцією, не тиснути на тих НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Влада протягує в парламенті рішення, щоб залежного аудитора поставити від себе. Як буде діяти в цих умовах фракція Радикальної партії? Є два кандидати. Один американець Сторч, якого пропонує американське посольство. Послиха бігає по лідерам партії, я знаю, вчора і позавчора, агітує за Сторча. Добре, що хоч не за чорта, а тільки за Сторча. А адміністрація президента бігає, агітує за Брауна. То я скажу, що позиція Радикальної партії така: нам не треба ні Сторчі, ні Брауни, нам треба українці. Для чого принижувати українців? Серед 45 мільйонів українців ви не можете знайти трьох аудиторів? Да я в парламенті знаю мінімум десяток депутатів, порядних, високопрофесійних, які б могли бути. Георгій Логвінський, Андрій Лозовий, Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, Мустафа Джемільов, Рефат Чубаров. І таких можна багато дуже популярних, авторитетних і незаангажованих депутатів, які могли б провести аудит НАБУ. А нам тягнуть то Сторчів, то Браунів. Може нам всім прізвища поміняти? Замість Ляшків поставати Ейдельманами, Сторчами, Чортами і так далі. Що це таке? Для чого так принижувати Україну? Чого американське посольство втручається в внутрішні справи України? То Януковичем керували з російського посольства, тепер керують у нас Україною з американського посольства. Україною не мають права керувати ні з російського, ні з американського, ні з марсіанського посольства. Україною повинні керувати українці, а не підписують угоди, які забирають в українців роботу, зарплату. Потім хочуть нівелювати боротьбу з корупцією. Потім хочуть, перетворили Україну вже на філіал американського посольства чи Єврокомісії. Майдан виходив за що? За те, щоб Україна була незалежною, щоб українська влада була українською владою, а не філіалом американців, росіян чи марсіанським філіалом. Сьогодні вони мені нагадують філіал з Марса. Сюди заслали до нас пришельців і тубільців, які не знають, що треба робити для життя українців. Люди сьогодні на вулицю бояться вийти. Стріляють, убивають, ріжуть і грабують. Бардак і анархія. Тому треба порядок наводити в країні. І це можуть зробити тільки українці. А то президент Порошенко спочатку незаконно надає громадянство своєму другу Саакашвілі, призначав незаконно головою Одеської адміністрації. Сьогодні плачеться, там не можуть між собою розібратися. Для чого ви незаконно громадянство надаєте? Для чого ви нівелюєте високе звання громадянина України? Для чого ви ті паспорти, як шулер колодой карт, гендлюєте? Тому я вважаю, що те, що зараз відбувається в парламенті, це приниження української нації, це приниження кожного українця.
І це демонстрація всьому світу, що Україна не є державою, а що це якась колонія. Ходить посол Євросоюзу по депутатах, викручує руки, треба скасувати мораторій на вивезення необробленого лісу-кругляку. Та того посла надо в стружку і стругати, відправити назад Євросоюз за такі речі. Якщо ви наші друзі, якщо ви наші партнери, чому ви в українців роботу забираєте? Коли ми прийняли цей мораторій про заборону вивезення необробленого лісу, до нас почали завозити нове обладнання, почали ставити, відновлювати меблеву промисловість, деревообробну промисловість, українці почали отримувати зарплату і роботу. Я знаю такі приклади в Кременчузі, у Житомирі, у Вінниці, на Львівщині, у Рівному. А сьогодні нам кажуть, давайте віддамо необроблений ліс-кругляк, давайте землю віддамо, замість того, щоб селянам дати дешеві кредити, замість того, щоб дати дотацію на велику рогату худобу, щоб у кожному сільському обійсті стояло по 3 корови і по 5 поросят хрюкали там. І щоб сім'я сільська мала за що їсти, заробляти, годувати своїх дітей. Вони хочуть все в селян забрати, привезти латифундії, перетворюють, консервують бідність, підписують таємний меморандум з Міжнародним валютним фондом, який уряд, виявляється, взяв зобов'язання не підвищувати зарплати. Який ідіот може брати на себе такі зобов'язання? Людям треба підвищувати зарплати, людям треба підвищувати пенсії, тому що в людей нема грошей. Якщо ми хочемо подолати бідність, якщо ми хочемо зробити сильну країну, українцям треба підвищувати зарплати і пенсії. А вони беруть зобов'язання, зарплату не підвищують, землю продадуть, пенсійний вік піднімуть і необроблений ліс вивезуть. Це колоніальна політика, яка консервує назавжди в Україні бідність, залежність і сировинну структуру економіки. Для того, щоб наша країна була розвинута, для того, щоб ми були конкурентоспроможними, для того, щоб ми не побиралися як бомжі голожопі, ми повинні радикально змінювати економічну політику, грошово-кредитну політику, торгувати не землею, а продукцією, торгувати не деревом, а продукцією, торгувати не національними інтересами, а відстоювати національні інтереси України і перед партнерами, і перед ворогами. У цьому світі поважають тільки сильних. Коли ти слабкий, коли ти дурний, коли ти больний, коли ти нещасний, голодний і босий, ти нікому не треба. Жінка чоловіка з дому виганяє, коли він грошей додому не приносить. А що вже говорить про глобальний світ, де виграють тільки сильні, успішні держави? Якщо ми хочемо бути сильними, ми повинні бути економічно розвинутими. Ми повинні себе поважати. І нічого нам тут нав'язувати зі сторони нам невідомо кого. Українці повинні бути господарями в своєму домі, наводити лад, але при цьому безумовно ми повинні поважати наших партнерів, чути їх, но національні інтереси України на першому плані. І будь-які угоди, які підписує влада, повинні бути виключно з однією метою. Нові робочі місця для українців, збільшення доходів українців, сильна українська економіка, бо тоді буде сильна армія, сильна оборона, сильна безпека і сильна наша країна. Я не хочу, щоб мої діти їхали, як мільйони зараз українців, їдуть по закордонах в пошуках кращої долі. Я хочу, щоб українці на своїй землі мали цю кращу долю, щоб у них було і садок вишневий коло хати, і щоб хрущі там гули над тими садками. А в нас сьогодні яблуні вирубали, і з Аргентини яблука нам везуть. Нам везуть яблука в Україну, сало в Україну з Китаю везуть, гречку везуть в Україну, замість того, щоб ми самі весь світ годували. Так ось щаслива українська сім'я і українська держава буде тоді, коли в сім'ї буде робота, достойна зарплата, мирне небо над головою, нагодовані щасливі діти. Правильно я розумію, радикальна фракція радикальної партії жодного з двох кандидатів не буде підтримувати. Я вже сказав, радикальна партія підтримує і голосує за українців. Ні, ми не будемо блокувати трибуну, ми будемо подивимося за тим, щоб не було кнопкодавства. Ви знаєте, махровим цвітом процвітає кнопкодавство. Ганьба така, руки відрубувати треба, і палець той, на який тисне кнопку, відрубувати треба. Зразу причому. Треба встановити, от мені кажуть, як вирішити проблему кнопкодавства. Дуже просто. От там, куди натискають на кнопку, треба встановити маленьку гільйотину. Як тільки ти туди всунув пальця, не туди, куди треба, куди собака свого хвоста не сує. Ото зразу відрубувати пальця. І ви побачите, як буде винищено кнопкодавство як явище. Будь ласка.